Керівництво нового заводу «Дніпросталь», яке створило ООО «Інтерпайп», із самого початку категорично відмовлялося від створення профспілки. Натомість вони утворили Раду трудового колективу – організацію, що, за словами членів профспілки, не може мати ніяких повноважень. У нас в державі України немає ні закону трудових колективів. Він коли-то був во времена Совєтського Союзу. Він йшов точно так же, як і політика Совєтського Союзу, в нікуди. Тобто єдиним ефективним средством на сьогоднішній день є профсоюзи. Юрист Андрій Верба запевняє, Рада трудового колективу – цілком законна організація, просто її юридична сила діє тільки у рамках підприємства. І вона нічим не гірша за профспілку. Діюче законодавство України на сьогоднішній день не забороняє створювати якісь консультативні органи на підприємствах, такі як там совет директорів, там совет трудового колективу і так далі. Грудень 2014 року став для членів профспілки ТОВ МЗ «Дніпросталь» початком своєї власної війни. Близько половини усього персоналу звільнили або за згодою сторін, або, кажуть, незаконно. Когось перевели на менш оплачувану посаду. Нас уволили по совершенно как бы непонятной статье, да? Я, к примеру, работаю на предприятии сталеваром участка внепечной обработки стали. Меня уволили в связи с выявившимся несоответствием занимаемой должности по смежной работе стропольщика. Хотя ни в трудовой книжке, ни в трудовом договоре у меня смежной профессии стропольщика нет. Незгодні з такою несправедливістю 6 чоловік подали позови до суду, особисто від себе та один колективний. Суд постановив поновити їх на роботі та виплатити усі збитки. Сума на всіх – 300 тисяч гривень. Наша знімальна група завітала на вже четверте судове засідання, аби дізнатися позицію та аргументацію «Дніпросталі» від їх адвоката. Суддя не заперечувала проти зйомки, проте адвокат був не в захваті від присутності журналістів. Я категорично против съемок в зале заседания. Это мое право. Я просто не люблю. Адвокат, як і керівництво «Дніпросталі», відмовляється від коментарів. Не поспішають вони також виконувати рішення суду та виплачувати гроші. Замість цього вони створили нову профспілку з такою ж назвою і з тієї ж ради трудового колективу. А позивачам починають погрожувати фізичною розправою та щасливим білетом до воєнкомату. Роблять це, за словами людей, прямо на виході з суду нібито представники воєнкомату, проте ніяких документів посвідчення особи не пред'являють. А привозить їх на своїй машині працівник Служби безпеки «Дніпросталі». Про фрази «запакуємо» та «на районі спіймаємо» позивачі розповіли СБУ та воєнній прокуратурі. Покажіть документ. Який документ? Що в розвитку? В воєнкоматі всі документи. Всі питання в воєнкоматі. Так треба з собою возити документи. Брехати не вредно. Брехати. Не вредно. Юрист Андрій Верба наголошує, такі речі парафія не СБУ, а міліції. Служба безопасности Украины занимается определенной категорией преступлений, то есть те, которые связаны с национальной безопасностью и обороной. То есть нанесение телесных повреждений, какие-то оскорбления, угроза совершения физической расправы, то есть это последствия непосредственно органов внутренних дел. То есть непосредственно они будут заниматься такой категорией дел. Мотивы всех этих дій «Дніпросталі» невідомі, є лише домисли позивачів. Вводится так называемая программа High Working. О чем эта программа? Это программа повышения производительности труда. То есть работа в одно лицо. Согласно законодательству Украины, закону Украины об правоохранной праці, невозможно это сделать у нас в Украине. Да, где-то может быть в Америке это возможно, но у нас это нельзя. Мы постоянно пытаемся объяснить этой администрации. Но, к сожалению, слышим только один ответ. Вы должны научиться, и вы будете. В связи с этим и происходят такие вот изменения, как сокращение, изменение численности, персонала, оптимизация. Після рішення суду про відновлення на роботі працівники намагалися повернутися на свої робочі місця. Однак електронно-пропускна система стала на заваді. Звісно, необхідно отримати виконавчий лист і передати його для принудительного виконання в органи Державної виконавчої служби України. Тобто, а не намагатися проникнути як-то на територію підприємства, щоб чоловіку внесли записи і так далі. Ми готові надати ефірний час керівництву заводу «Дніпросталь», аби вислухати їхню сторону. Анастасія Фесюра, Максим Бодриченко, Володимир Позняк. Новини 9 каналу.